Авіація повітряних сил України протягом доби завдала ударів по 21 району зосередження ворога. Вони не хочуть нічого другого. Я знаю. Вони хочуть нас убивати. Про це повідомили в Генеральному штабі. А підрозділи ракетних військ вразили 7 районів зосередження, пункт управління, 2 засоби протиповітряної оборони, 12 артилерійських систем та 2 бази, де зберігались боєприпаси та пальне. Нагадаємо, що Збройні сили України відбили всі атаки ворога на лівобережжі та продовжують завдавати вогневого ураження російським загарбникам. За останню добу також встановлено своєрідний рекорд. Українські артилеристи на півдні держави за добу знищили 11 спостережних пунктів російських окупантів. Насправді оборона має бути активна, тому що дивіться, яка ситуація складається. Ворог зараз прагне сконцентруватися на сході і здобути певні тактичні переваги. Не йде мова про якісь оперативні здобутки. Вони хочуть здобути певно тактичні здобутки, захопити Авдіївку, просунутись десь на Куп'янському напрямку, Лиманському, це принаймні там, де вони атакують, Бахмутський напрямок. І потім, фактично, після цього такого зимового акорду зайнятися питаннями перегрупування, доукомплектування, підтягування своїх резервів, які ще залишилися, ротації тощо. Ротації, наприклад, зі сходу перекидання на південь і тому подібне. І, звичайно, що для того, щоб ворог не міг це робити і готуватися до нових атак, українські сили і пропонують стратегію в тому, щоб наносити удари по тилах, з метою, щоб ворог не мав здатності проводити наступальні дії. В той же час ми мали можливості в якійсь осяжній перспективі перейти до власних наступальних дій. Тому це абсолютно правильна стратегія, ми бачимо її реалізацію. Єдине, що, звичайно, у нас зараз, скажімо так, виникають певні труднощі, вочевидь, з тим, що нам потрібні додаткові засоби ураження, зброя. Ну, ж таки, атаки МЕС, Тауруси, Storm Shadow і Скальп. Ви бачите, що після вдалих атак по Криму, наслідком чого є фактично те, що Росія не запускає калібри зараз по території України, у нас виникли дещо паузи, які пов'язані з одного боку з підготовкою до наступних раундів атак, з іншого, що ми чекаємо з розумінням від наших партнерів допомоги, щоб мати чим наносити ці удари. Ви знаєте, про Атакамс ви згадали, і одразу ж згадалося те, як ефективно, ювелірно вони спрацювали. Оті самі Атакамси, які були надані Сполученими Штатами у невеликій кількості, але, здається, кожен із цих снарядів був використаний дуже ефективно не по території Росії, як були побоювання у партнерів. Тим не менше, чомусь поки що знову ж таки пауза в наступних поставках, хоча, можливо, варто було б припускати, що якщо воно так працює, то, можливо, варто і надавати. Через що, на вашу думку? Чула думки експертів, що запасів саме такої конфігурації, яку надали нам у Сполучених Штатах, достатньо? Достатньо, тому що те, що нам надали, це з касетної частини якраз. Ну, ви розумієте, нам навіть зараз важливо було б і касетну частину, ну і фугасну на 300 кілометрів. Тому що, от, дивіться, важливо не зупинятися, бо ми дуже добре почали нашу війну на морі, і реально є успіхи і здобутки, і всі їх бачать. Я вже згадав про калібри, додайте до цього ще зменшення потенціалу Чорноморського флоту, реально, в Криму. Але ж для того, щоб це продовжувати, треба засоби. От нам би зараз якраз Тауруси, нам би зараз якраз Атакамси, нам би зараз якраз додаткові Storm Shadow і Скальпи, дрони. І це все разом наносити удари по Крим. Ми б мали дуже серйозні успіхи. І мова б йшла про те, що фактично, ну, за допомогою цих засобів блокувати, що називається, Крим. Але ми зараз не маємо цього. Вочевидь, я так розумію, що, можливо, розрахунок був на те, що наші сили на лівобережжі Херсонщини зможуть просунутись. Путін, до речі, цього боявся. Він визнав реально це на прес-конференції, коли сказав про те, що на лівобережжі там Херсонщини бойові дії. І ми зможемо йти на Крим. Але я так розумію, що це елементи якраз оцієї оборонної стратегії, коли Захід нам каже зосередитись на певних пунктах. Але, ну, я майже впевнений, що це питання часу. Що ми наших партнерів все ж таки всі загально зможуть переконати в тому, що потрібно засоби ураження і продовжувати ті удари, які були.
Ну, а поки що наші партизани на тимчасово окупованих територіях надзвичайно ефективно працюють без далеких засобів далекого ураження, а так би мовити, точково. Центр національного спротиву про Мелітополь нам сьогодні повідомляє, що там було підірвано поїзд, який перевозив військові вантажі загарбників, пошкоджено вагони, тепловоз, саму залізницю. І все це відбулося, такий контрольований вибух, просто під носом у ФСБ. То ФСБ не таке страшне, як намагаються себе намалювати, і все ж таки з українськими партизанами не здатне впоратися? Я думаю, що ми вже мали переконатися багато в чому, що достатньо велика кількість російських підрозділів не такі страшні, як вони хотіли себе показати. Пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення, як всі, коли говорили про кадирівців, чи там про Росгвардію, чи деякі інші підрозділи, і всі так, знаєте. А зараз ми бачимо прекрасно, що цей міф зруйнований. Міф зруйнований про псковських десантників, наприклад, так? Чи про морську піхоту, 810-ту бригаду російську, і багато чого. То ФСБ не виключені насправді. Ну, у них є проблеми, ну подивіться, у них є проблеми в окупованому Криму. Завдяки чому ми, наприклад, всі дуже добре побачили, як влучають ракети в штаб-квартиру Чорноморського флоту, і це було знято на камеру, фактично, потім поширено. Тобто в них дійсно є серйозні проблеми, попри те, що на окупованих територіях застосовуються репресії проти громадян активно, на жаль, але все ж таки рух опору він є, він діє. І час від часу ми бачимо результати і наслідки. І звичайно, що крім практичних результатів, це ще й містить психологічний, тому що ну вони ж постійно в напрузі фактично, не розуміють і не знають, звідки може. І це дуже правильно. Це дуже правильно, що ця робота проводиться і зсередини вона йде, щоб ворог не почував себе в безпеці на окупованих територіях. Далі, пане Олександре, давайте поговоримо про ще одну мапу від німецького видання Bild. Ми дуже добре пам'ятаємо попередню мапу, яка була оприлюднена теж з посиланням на розвідки західних країн буквально напередодні повномасштабного російського вторгнення. Як показали події, от ця мапа, вона ну майже на 90% справдилася, хіба що за винятком десанту в Одесі. От та стрілочка не реалізувалася, а інші з усіх інших стрілочок, власне, спроби були з різним ступенем їхнього успіху. І от нині Bild знову подає матеріал з посиланням на розвідки західних країн про подальші плани Путіна на наступний 2024 рік, на 2026, аж до 2026. Якщо детальніше, то до 2024 року, до кінця, вони дуже б хотіли повністю захопити Донецьку, Луганську частину Харківської області аж до річки Оскол. А от до кінця 2026 року Кремль ставить собі за плани дійти до Дніпра, захопивши значну частину Запорізької, Дніпропетровської, Харківської областей і великі міста Харків, Дніпро і Запоріжжя. Власне, кому, на вашу думку, адресовані передусім от цей матеріал в Bild? Українській владі, західним союзникам? Я думаю, всім, тому що це стосується всіх. Це стосується, в першу чергу, нас безпосередньо. Це стосується і наших партнерів, яким теж подаються певні сигнали. Ну, я вам скажу, що просто мені здається, що це треба сприймати таким чином, що коли пішли дискусії про те, що давайте, можливо, говорити там, на Заході є такі, хто пише про це постійно, про якесь перемир'я, щось домовлятися з Росією, говорити з Україною про це. Ось це відповідь тим, що, от дивіться, ну насправді Росія хоче за перемовинами приховати свої агресивні плани. Про що ви говорите? Давайте мобілізуватись і бути готовими. Я вам можу сказати, що десь на... І ще дуже важливий момент. Зараз запускається ряд серйозних проєктів, ініціатив, які, я думаю, Росія б теж хотіла зірвати, вони не підтримують. Це зрозуміло. Це запуск проєктів оборонних індустрій в Європі. Навіть не тільки в США, в Європі. І пік можливостей виробничих потужностей цих підприємств, він буде в 2025-2026 роках.
Тому очевидно, що Росія хоче поспішити до того часу, встигнути перехопити ініціативу, здобути якусь перевагу. І плани такі в Росії цілком можуть бути. Питання в тому, що я не бачу на сьогоднішній день, от підкреслюю, на сьогоднішній день, за яких умов вони можуть досягти цих цілей, наприклад, по захопленню Харкова чи Дніпра. За умови, що ми будемо отримувати сталу підтримку від партнерів, якої достатньо для ведення оборонних дій, я не кажу про наступальні, це нереалістична задача для Росії на сьогоднішню перспективу.